976-й день повномасштабної війни, яку Росія розв'язала проти України. 976-й день українського спротиву, і це означає лише одне. Ми ще на один день ближчі до перемоги і до краху імперії, яка на нас напала. Вітаю, мене звати Арсен Цимбалюк, і найближчу годину проведемо разом в ефірі 24-го. Тим не менше, попри те, що ми ближчі до перемоги, ну, тактично зараз, на жаль, складається така ситуація як всередині країни, так і в міжнародному просторі з боку наших партнерів, що ми не розуміємо і на секунду, наскільки ми ближчі до перемоги, коли закінчиться війна, чим закінчиться війна. Ну, така реальність, на жаль, що Захід реагує на дії з боку велетенської осі зла, до якої входить уже 5 ядерних держав, вкрай повільно, і навіть на ті мільйони снарядів, які росіянам почали рік тому постачати північні корейці, наші західні друзі-партнери поки не відповіли відповідною кількістю, хоча б такою самою кількістю, а навіть хоча б удвічі меншою кількістю поставлених Україні снарядів. Що вже й говорити про контингент, який відправила Північна Корея на боротьбу проти України, на війну, на загарбницьку війну проти України під виглядом бурятів. Ну а нам поки іще навіть не дозволяють бити вглиб Росії. Дуже багато запитань викликає поведінка наших західних партнерів. Це одна з причин, чому я завжди прошу поширювати ці наші відео, наші прямі трансляції, наші відео з розбором не лише російської пропаганди, але й, наприклад, американської, дивовижної якоїсь такої проросійської пропаганди почасти, або ж антиукраїнської. Тому, власне, я закликаю вас, як завжди, ставити лайки, ділитися нашими відео, ну і, власне, давайте будемо починати. Говорити будемо в цій ефірній годині як про події за кордоном, так і за так званим перебріком, ну і, звісно, на лінії фронту. Про це все докладно просто зараз. Не брати полонених. У Курській області Росії, де триває операція Сил оборони України, росіяни отримали наказ від їхнього так званого командування не брати в полон українських військовослужбовців. Це означає розстрілювати. Таку заяву в ефірі національного телемарафону, заяву про наказ, власне, зробила пресофіцерка 1-ї окремої танкової сіверської бригади Діна Вонг. За її словами, ворог дав своєму особовому складу наказ не брати в полон українських військових. На цьому напрямку росіяни ведуть активні штурмові дії, застосовують бронетехніку, зокрема. Нам все відомо про те, що саме, про те, що вони намагаються накопичувати свою піхоту. І коли починаються штурмові дії, ми одразу ж відпрацьовуємо по особовому складу і техніці противника, каже Вонг. Кожна наша операція – це сукупність дій танкістів, артилерії, операторів, безпілотників, розповіла вона в ефірі наших колег з марафону. Ну і, власне, це ще одне запитання до наших західних друзів і партнерів. Якщо українців можна розстрілювати, ну як виходить із дій росіян, робити все це на очах у світової спільноти і не викликати жодної реакції, підкреслюю, жодної реакції. Слова, порожні ці слова, вони не мають ніякого значення, ці слова всі, що лунають з Заходу, слова підтримки, слова засудження, це порожнє місце, воно може навіть робить тільки гірше, хто його знає. Власне, тільки діями, тільки силою можна перемогти цю нечисть. Коли ми нарешті побачимо відповідну силу з Заходу? Коли вже в Україні з'явиться ядерна зброя чи щось подібне? Таке враження, що вони саме цього і чекають. Буквально благають навколішках. Українці, зробіть це, віднайдіть уже те, що ми у вас свого часу забрали, і не тріпайте нам нерви. Ну, або навпаки, тріпайте. Нехай це буде інструментом вашого ядерного шантажу. Ми ж росіянам дозволяємо ядерно шантажувати себе, то, власне, дозволимо і всім іншим. Цей світ просто дивовижний, дорогі друзі. В цьому світі є надія, сподівання і віра тільки в одне. Це Сили оборони України. Саме тому я запрошую вас задонатити просто зараз на Сили оборони, зокрема, на Головне управління розвідки, зокрема, на спецпідрозділ «Кракен» Головного управління розвідки. Вони просять про нічний дрон. Якщо просять, значить, точно дуже треба. Як показує час, ГУР нічого просто так не просить. Та, взагалі, якщо чесно, то я ще не бачив, щоб наші військові просто так про щось просили без не те, що
необхідності, а без життєвої необхідності. Кожна така річ рятує життя і знищує ворога. Пам'ятайте про це, коли донатите, а донатимо ми з вами, дорогі друзі, кожен день. Це дуже важливо, щоб кожного дня абсолютно будь-яка сума, неважливо який розмір, головне – стабільність і регулярність. Кожного дня донатити ось за цим QR-кодом або ж за посиланням fund24tv.ua. Ну і перенесемося на Близький Схід. Дедалі більше деталей щодо ізраїльського удару по Ірану з'являється у засобах масової інформації. Стриматися під час цього удару Ізраїль просила його найближча країна-партнерка. Здогадайтесь з трьох разів, що це за країна, яка просила уникнути ескалації конфлікту. Якщо дивитесь нас онлайн, можете поставити відео на паузу і заради цікавості написати свою версію в коментарях. Ну, а тепер, власне, правильна відповідь. Я думаю, ви вгадали всі. Президент США Джо Байден під час телефонної розмови минулого тижня закликав прем'єра Ізраїлю Беняміна Нетаньяху підготувати такий удар по Ірану у відповідь на його ракетні удари по Ізраїлю, що стримав би майбутні атаки. Про це пише CNN із посиланням на представника адміністрації США, який вирішив говорити на умовах анонімності. За даними CNN, американські посадовці очікували, що Ізраїль завдасть удару у відповідь по Ірану до 5 листопада, тобто до виборів у США. І от в ході розмови з Нетаньяху Байден обговорив загальну ситуацію і закликав прем'єра ізраїльського розробити відповідь, яка б стримувала подальші атаки на Ізраїль і водночас зменшувала ризик подальшої ескалації. І це наша мета, кажуть у Вашингтоні. Це також мета Ізраїлю, як вони заявили сьогодні ввечері. Якщо Іран вирішить відповісти, ми повністю готові захищатися знову від будь-якого нападу. Ну, це каже представник країни, яка хоч і стримує Ізраїль у його відповіді, але все ж допомагає безпосередньо збивати над ізраїльською територією іранські ракети. Американські військові безпосередньо беруть у цьому участь, навіть попри те, що Ізраїль не входить до складу НАТО. Ну і нагадаю, що цієї ночі Збройні сили Ізраїлю завдали ударів по Ірану у відповідь на, як вони кажуть, багатомісячні та безперервні атаки іранського режиму по ізраїльських містах. Цілями стали військові об'єкти. Ну і тим часом інша країна-партнерка Ізраїлю, Велика Британія, звернулася із закликом про стриманість, але не лише до Ізраїлю, але і до Ірану. Велика Британія після ударів Ізраїлю по іранських військових закликає військових об'єктах, ну в тому числі по безпосередньо військових, закликає всі сторони проявити стриманість. Про це заявив британський прем'єр Кір Стармер. Під час своєї прес-конференції він закликав Іран не відповідати на атаку, заявивши, що Близький Схід повинен уникнути подальшої регіональної ескалації. Каже, я чітко усвідомлюю, що Ізраїль має право захищатися від іранської агресії. Я також чітко усвідомлюю, що ми повинні уникати подальшої регіональної ескалації і закликаю всі сторони проявляти стриманість. Іран не повинен відповідати. Додав Стармер, що Британія продовжить працювати з союзниками над деескалацією ситуації в усьому регіоні. Ну і Збройні сили Ізраїлю, які завдавали цієї ночі ударів у відповідь на багатомісячні удари, дійсно чисельні і безперервні атаки іранського режиму, як прямі, так і через їхніх проксі, Хамас, Хізбала, заявили, що цілями ізраїльських ударів стали військові об'єкти. Ну, тут цікава, звісно, є історія про те, що, по-перше, Йорданія дозволила Ізраїлю використовувати свій повітряний простір для того, щоб Ізраїль якнайближче підлетів до Ірану і запустив відповідну кількість ракет. Скільки саме було ракет, невідомо, але щонайменше сотню винищувачів вони задіювали. Ізраїльські винищувачі і їхні ракети – це дуже потужна сила. Я нагадаю, що нещодавно вони стерли з лиця землі штаб з 5 поверхами вглиб під землею штаб очільника того часного очільника терористичної організації «Хезбалла» в Лівані. Ну і, зокрема, говориться в медіа про те, що серед тих винищувачів, які завдавали ударів по Ірану, ізраїльські винищувачі, серед них були і F-35, і надсучасні винищувачі американського виробництва, опановані ізраїльськими
військовими, і такі, на яких абсолютно спокійно Ізраїль може завдавати ударів по території Ірану. Іран, я нагадаю, ядерна держава, яка допомагає іншій ядерній державі Росії в війні проти України. Ще з таких, знаєте, штрихів, про які потрібно пам'ятати під час того, коли ми оцінюємо дії наших союзників і партнерів, Сполучені Штати. І джерела видання «Екщос» кажуть, що ізраїльські військові дали зрозуміти іранцям, які саме об'єкти мають намір атакувати, попередивши, що дії у відповідь з боку Тегерану можуть викликати більш серйозну ескалацію. Тобто вони чи не попередили Іран про те, куди саме битимуть, і, власне, Іран, судячи з усього, відповідати тепер не збирається. Тобто план американців вдався. План американців переконати ізраїльтян в тому, щоб вони попередили, судячи з усього, або дали якось зрозуміти Ірану, куди саме бити. Це якщо вірити от виданню «Екшос». Ну і влада Ірану заявляє, що ППО успішно відбили всі атаки Ізраїлю, але в деяких районах було завдано обмежених збитків. Ну, є інформація про те, що двоє іранських військовослужбовців загиблих. Інформація або дезінформація, не знаю. Треба чекати на офіційні дані ізраїльської розвідки, бо її віра є, а іранським військовим, звісно, немає. До новин з Запоріжжя. Росія купуватиме вершкове масло в Ірану та Індії. Такі наслідки спеціальної воєнної операції, яка йде по плану. Ну, а реально це потрібно для зниження цін. Так званий Россельхознадзор видав відповідний дозвіл, і тепер красти з полиць магазину можна буде не лише російське масло, яке в дефіциті, і яке от в такі коробки заганяють, щоб не могли його красти жителі великої держави. Але тепер можна буде покласти в коробки і іранське, і індійське вершкове масло. Звісно ж, судячи з усього, менш якісне, ніж іранське і індійське, бо інакше чому його раніше не купували. І, можливо, навіть більш дороге, ніж раніше коштувало російське. Але більш дешеве, ніж зараз коштує російське. Воно зросло на третину у своїй вартості за буквально лічені місяці. Ну і зараз, як я вже підкреслив, російським магазинам, як вони називаються, супервайзером, чи у них, можливо, якесь там інше слово в цих, значить, запорєбрікових інструкціях. Так ось ці люди, які працюють у супермаркетах, у магазинах, і кожен день спостерігають за тим, як спустошуються полиці магазину, але не наповнюється каса магазину, власне, вони всю цю продукцію, дефіцитну і дорогу, вершкове масло, ховають у спеціальні контейнери, щоб потенційні викрадачі, так само, як, знаєте, ховають, наприклад, дорогий алкоголь, елітний алкоголь, на них вішають таку от кліпсу для того, щоб його не можна було винести, або якщо виносиш, то пікає ця арка, так, магнітна. Ну, але там навіть серйозніше ставляться до масла, його не обтяжують цими, значить, пікалками, там, якимось кліпсами. Ні, його в серйозні такі кондові контейнери завертають для того, щоб уже, якщо хтось виносить це масло, то це зразу було видно там в кишені, чи в курці, чи ще десь. Ну, велика держава продовжує, власне, іти згідно з повним соответствием з планом. Ось що кажуть у сільхознадзорі. Раніше ми імпортували масло з Нової Зеландії, з Європи, з сусідніх країн. Наразі ж основним постачальником була Білорусь. Але цих обсягів не вистачає. Це слова глави Совєта Молочного Союзу Росії Людмили Маніцької, яка не розуміє, що з власне цією продукцією відбувається. Ну і відбувається те, що на третину зросла ця продукція за останні місяці. Росіяни хочуть масла, а отримують щось там з маслом. Ну і справжня міжетнічна бійня продовжується в російській глибинці, в Челябинській області. Мешканці великої держави, яка бореться проти нацизму, влаштовують масові погроми в помешканнях ромів. У Коркіному,
де сталося заворушення через вбивство таксистки, знову підпалили будинки та машини. Це відбувається другу ніч поспіль. Значить, є в них таке, мені здається, з дуже самоіронічною назвою, видання «Челябінськ будущего». Не вистачає тільки слова «прекрасний Челябінськ будущего». Воно пише, що, от бачите, що відбувається в Коркіному? Лада тільки не біла, а сіра, на якій їздять місцеві роми, вона перетворюється на металобрухт в буквально лічені години. Я навіть не знаю, чи можна продавати підпалений металобрухт, бо вони не тільки перевертають ці автомобілі, вони їх палять, так само, як і будинки ромів. Так от у цьому Коркіному, де 24-го числа сталося заворушення через вбивство таксистки, знову вчинили підпали будинків та машин. Вочевидь, вчора не виходили. Вчора була п'ятниця, були зайняті росіяни місцеві. От, значить, Челябінськ будущего повідомляє, що в ніч проти 26 жовтня було підпалено два будинки та автомобіль. За фактом підпалу порушено кримінальну справу. Сьогодні в тому ж місті прощаються з убитою таксисткою, яку, я нагадаю, вбили і зґвалтували двоє ромів, як стверджують росіяни. От, 23 жовтня виявили тіло місцевої таксистки, яка їздила на виклик до місцевих циган, як таксистка. І от ввечері наступного дня жителі Коркіного зібралися на стихійний сход, народний сход біля будинку, де, на їхню думку, мешкав підозрюваний. Вони пошкодили кілька машин, підпалили будинок, туди приїхали, значить, приїхала поліція, затримала 40 людей, ну, 40 ромів і, перепрошую, 20 ромів і 20, так би мовити, росіян. І от більшість із них відпустили за протоколами про дрібне хуліганство, бо там були і була і бійка також, звісно, тому що роми вийшли захищати своє. Двоє людей отримали вогнепальні поранення, поранення з вогнепальної зброї. 25 жовтня напередодні суд заарештував підлітка, якого підозрюють у вбивстві. Ну і заарештовано також іншого 58-річного місцевого мешканця, який стріляв по натовпу під час заворушень. Губернатор Челябінської області, цілий губернатор, фамілія Текслер, поручив провести рейди в місті Коркіному. Рейди по будинках ромів. Каже, ми слышим про криміналізацію міст, де компактно проживають роми. Кажу я, перекладаючи, але він каже інше слово. Так ось, про це кажуть люди, тема не нова, тема не тільки для Челябінської області. Необхідно дуже ретельно розібратися з цим, якщо є ті, хто порушує закон, і ті, хто покриває, то треба реагувати, якщо знадобиться, реагувати дуже жорстко. Ну, я нагадаю, що в перші ж години цих заворушень, які відбувалися напередодні, затримували передусім місцева поліція затримувала не ромів, і по їхніх будинках вона ходила з обшуками, ну, буквально там на ципочках. Тобто є відчуття, що місцева поліція якраз таки з ромами в дуже непоганому зв'язку фінансовому. Там є принаймні підозри в місцевих ЗМІ, а також у тих, значить, місцевих мешканців, які влаштовували всі ці заворушення. І от тепер, значить, вони там, російські поліцейські, будуть перевіряти істочники доходів цих граждан ромського походження через те, що, значить, їх підозрюють у тому, що вони, видите ли, дають взятки місцевій поліції. Ну і що тут треба додати, на що звернути увагу? Вони що, ці росіяни, як на рівні цього Текслера, тобто глави регіону, так і на рівні кожного і кожної, хто виходить на ці всі погроми, і хто пише відповідні коментарі в соцмережах, хто підбурює ці до цих погромів, їх підтримує. А вони ж всі нацисти. Вони всі нацисти не лише відносно українців та українок. Вони, виходить так, що перекладають відповідальність за злочин, який ще не розкритий, на всіх ромів, які там проживають, і підпалюють будинки всіх ромів, які там в регіоні проживають. При цьому вони не здатні зрозуміти, що колективна відповідальність за війну, яку вони ведуть проти України, на них
так чи інакше є. В них немає логіки в цьому питанні. Вони просто тупо нацисти. Ось те, що потрібно розуміти про росіян. Якщо встигну, сьогодні ще покажу дуже цікаве іронічне відео про одесита, який з'їздив до Самари і більше ніколи в житті не хоче виїжджати в Одесу, з Одеси. Значить, про все це, якщо встигнемо, пізніше поговоримо, а просто зараз про, ну, мабуть, все-таки найважливіше в нашому житті, про події на лінії фронту. Олександр Мосієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучається до прямого ефіру на 24-му. Пане Олександре, доброго вечора і слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Звідусіль абсолютно чуємо про непросту ситуацію в Селидовому. Ворог там збирає якісь просто шалені ресурси, шалену кількість військ і... Наскільки я розумію, будь-якою ціною намагається протиснути українську оборону там, при тому, що українська оборона, судячи з усього, там теж дуже і дуже непогана, з урахуванням того, що вони все-таки рухаються дуже повільно. Чого варто очікувати від подій в Селидовому? Наскільки це може наблизити або віддалити битву за Покровськ, яка, наскільки я розумію, ну, вже вважається в експертній спільноті чи не неминучою? Ну і, власне, які загалом перспективи на цих напрямках в Україні? Перше, що треба сказати, що якраз оборона Селидового і виконувала завдання, і роль продовжує виконувати того, щоб стягнути значні сили ворога. З цим вони впоралися, ворога сили стягнули, зупинили їх на цьому напрямку для того, щоб не дати розвинути наступальні дії в бік Покровська через фронтальні удари, які вони хотіли наносити. Хочу нагадати, що російські війська пішли фланговими атаками, застосовуючи, намагаючись задіяти тактику кліщів так званих і фактично атакувати Покровськ з північного і південного флангів після того, як всі спроби російських військ просунутися в районі Гродівки і Новогродівки були заблоковані українськими силами. Про що повідомляв головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський в інтерв'ю CNN ще на початку вересня. Відповідно, ті дії, які зараз відбуваються в Селидовому, це комплексна оборонна операція на цьому фланзі з метою зменшення потенціалу ворога, з метою знесилення, виснаження його сил і засобів, завдання втрат і призупинки просування на Покровському напрямку. Зараз ця стримуюча операція продовжує виконуватися. Так, це не просто дається в знаки подекуди на деяких ділянках виснаженість наших підрозділів. Це теж те, що треба констатувати, і тому ворог має певні успіхи. Але загалом, якщо дивитися стратегічно і в оперативно-стратегічному розумінні цієї ситуації, то, в принципі, робиться все для того, щоб захищати Покровський цей напрямок настільки, наскільки вистачає сил, ресурсів і можливостей Збройним силам України. І, в принципі, відтерміновувати битву за Покровськ і зробити найкраще так, щоб її взагалі не відбулося цього року. Над цим зараз працюють українські бійці. Ну от, якщо завдання України уповільнити наступ ворога, завдаючи при цьому якнайбільших втрат йому, і цей напрямок є ключовим у цьому зараз, то як загалом, ну, російський ВПК встигає за цими втратами? Давайте так, і російський ВПК, і розділимо також російський, ця от мобілізаційна компонента, той механізм та система, яка дозволяє їм заганяти нове і нове м'ясо. 1700 окупантів, понад 1700 знищено цієї ночі. Це один з рекордних показників, тобто шалені, просто шалений їхній натиск. Але загалом, чи Росія встигає за такими от втратами? По-перше, що треба сказати, що стосується ВПК. ВПК не встигає, але допомагає Північна Корея, Іран і надає допомогу Росії. Відповідно, ті снаряди і для реактивної артилерії і для ствольної вони мають можливість отримати саме зі складів КНДР, мали, точніше, можливість максимальні для того, щоб посилити роботу своєї артилерії. Що стосується танків, танки не встигають, бронемашини теж. Але зараз, залежно від ділянки, це має менше значення. Якщо ми візьмемо Покровський напрямок, то тут має значення артилерія, дрони і безпосередньо піхотні штурми. І от зараз, коли ми говоримо про численні піхотні штурми, в цьому є якраз загрози, в цьому є виклики. Станом на зараз те,
Що можна констатувати, що принаймні, ну поки що Росія встигає поповнювати оперативно потреби, які виникають, і вочевидь вони мобілізують 40 плюс тисяч військових на місяць для того, щоб поповнювати втрати, тому що якщо ми подивимося динаміку втрат, вона зростає, але і наступи продовжуються. Разом з тим можу сказати, що оцінюючи той факт, що зараз не дуже помітні резерви, які перекидаються з глибини Росії ближче до лінії фронту, можна констатувати, що російське командування почало діяти тими наявними силами, які зараз знаходяться на фронті, передислоковуючи їх залежно від тієї ділянки, де вони хочуть проводити наступальні дії. Очевидно, це свідчить про те, що є певне вичерпання ресурсних резервів станом на зараз. Я думаю, що основне, що стосується і розуміння цієї ситуації, це те, що ще протягом листопада бої можуть мати саме таку інтенсивність, як є зараз. Якщо в грудні ми побачимо зменшення інтенсивності штурмових дій, тоді можна буде констатувати, що Росія не встигає поповнювати і не встигає доукомплектовувати втрати в великій кількості, які вони несуть. Тому що треба розуміти, що майже 40 тисяч за місяць – це дуже великі втрати. Їх, звичайно, потрібно компенсовувати, і 40 тисяч може бути протягом одного місяця, двох, трьох. Розумієте, але воно не може бути протягом року, фактично, тому що потребує вже не підживлення оперативного, те, що робить Росія, а більш широкої розгортання мобілізації. І тоді можна говорити про те, що там через півроку вони знову можуть накопичити угрупування, яке, знову ж таки, може бути готове втрачати по 40 тисяч. Тому я думаю, що зараз всі ці розрахунки, які робить Росія, вони спрямовані як мінімум на листопад, як максимум до кінця року. От до кінця року, до кінця грудня, а далі фактично не виключено, що певна оперативна пауза може виникнути в зв'язку з поповненням ресурсів, сил і засобів ворогом. Але це не означає, що бойові дії зупиняться, вони просто зменшать на деяких ділянках інтенсивність. Угу. Пане Олександре, при цьому ж їм на помощь спішить Кім Чен Ын, чи ПДЛ такий собі, північнокорейський. І це не втішно, 5 тисяч, за даними New York Times, здається, північнокорейських окупантів прикидають сьогодні в Курську область, уже перекинули, і вони найближчим часом мають під виглядом бурятів взяти участь у війні, загарбницькій війні Росії проти України. І тут виникає запитання. Ну, 5 тисяч, ясно, погоди на такій кількості фронтів, на такій протяжності фронтів, погоди, може, і не зроблять, хоча на одній ділянці цілком можливо. Але вони ж то, наскільки я розумію, на 5 тисячах, на 10-12 зупинятися у випадку успіху не планують ані одні, ані інші. Загалом, скільки своїх окупантів могли би поставити КНДРівці Путіну? Ну, судячи з усього, більше 10-12 тисяч зараз не готують. Їх немає на полігонах і не готуються до відправки на територію Росії. Тому тут важко сказати, якщо будуть готуватися, тоді можна буде, ну скажімо, помітити і про це говорити. Ну це пробник. Зараз поки що ми не знаємо насправді. Поки що важко сказати, яку кількість готова. Немає інформації, яку кількість Кім Чен Ын домовився з Путіним поставити. Можливо, більше, можливо, вже обмежиться, можливо, більше не буде. Поки що важко. Підготовки якоїсь великої до перекидання північнокорейських військ більшій кількості на території Росії не фіксує зараз південнокорейська розвідка. Якщо таке буде, вони, я думаю, неодмінно про це повідомлять. Що стосується тих сил, розумієте, Кім Чен Ын, він же ж, це ж не мріє його життя, знищити свою армію в допомозі Путіну. Тобто він же ж теж прекрасно розуміє, що сточуючи власні сили, він стає вразливішим для дій Південної Кореї. А хто його захистить? Його Путін захистить? Ну, питання сумнівне, ми ж розуміємо. Натомість з Кім Чен Ыном потрібні певні дії,
для того, щоб продемонструвати підтримку Росії, для того, щоб продемонструвати свою суб'єктність. Фактично, ми ж розуміємо, Росія просить допомоги, Путін просить у Кім Чен Іна. Нічого собі, Кім це на повну катушку розкручує у власних інтересах і каже, дивіться, сам Путін просить нашої допомоги. Але в цей же час він теж використовує можливості для переозброєння, отримання літаків, космічних технологій, подвійних підводних човнів, вибачте, і так далі. Тому тут історія має бути з двостороннім рухом. І поки що сказати, яка загальна кількість буде, насправді складно. Щодо тієї, яка вже прибуває, то вже відомо, і про це повідомляє українська воєнна розвідка, що не дуже-то раді росіяни, представники ВСРФ, окремих родів військ там, тому що північнокорейцям, як кажуть, готуються надавати, ну, скажімо, сучасне озброєння, яке ще там залишилось у Росії, забезпечити їх, і це не подобається діючим військам. Дійсно, вони планують північнокорейські сили залучити в Курській області до ведення бойових дій, буквально от уже там найближчими днями, найближчими годинами навіть, можливо, можна сказати, для того, щоб покращити ситуацію. Операція буде полягати в тому, щоб продовжувати витіснення українських військ з Курської області і, ну, таким чином, фактично, не давати можливостей перекидати російські війська, які знаходяться зараз на сході. Тому що ми розуміємо на сході України, тому що треба розуміти, що все ж таки Покровський напрямок на сьогоднішній день є пріоритетним для ворога, і там концентруються його атаки. Тому вони хочуть це вирішити за рахунок північнокорейських військ Курської області. Можу сказати, що станом на зараз українські війська за минулу добу контратакували деякі позиції російських військ Курської області. Зокрема, це стосується південно-західної частини Курщини і мали успіхи. Тобто вдалося витіснити ворога, потіснити, розширити плацдарм, на який постійно тиснули і українські десантники, витісняючи там 155-ту бригаду морської піхоти і не тільки. І таким чином, ну, скажімо, дещо розтягти лінії російських військ. Тому там тривають доволі такі запеклі бойові дії. Ворог почав застосовувати ще більше дронів, наскільки є можливостей. Тобто помітно зросла ця активність. Вони застосовують в тому числі і авіацію для нанесення ударів. Але в той же час, після того, як 10 жовтня російські війська пішли в контрнаступ, і мали певні успіхи, тобто українським силам довелося відійти з позицій на схід від Корінєва. Зараз можна сказати, що ситуація стабілізована. Цей другий, ще один етап наступу фактично зупинений. Більше того, українським військам навіть вдалося дещо покращити позиції. В той же час ілюзій щодо того, що Росія на цьому зупиниться і наступних спроб контрнаступальних дій не буде, абсолютно ні в кого немає. І зрозуміло, що Росія буде пробувати. Ну, подивимося, як в цій ролі будуть адаптовані північнокорейці. Уже коли вони з'являться на полі бою, можна буде надавати оцінку їхнім якостям, підготовці і так далі. Я думаю, весь світ абсолютно зараз прикутий до екранів і з цікавістю стежить за тим, як же північнокорейці покажуть себе в першому конфлікті, в принципі, в другому конфлікті за всю їхню історію, якщо говорити про них як про окрему державу. Так, ну і в першому конфлікті за скільки? За 70 років для них. Відповідно, війна сучасна, війна технологічна, як би там ми не хотіли повірити в те, що ворог не такий технологічний, як ми, чи там звертати увагу на те, що в них подекуди проскакує техніка 40-х, 50-х років, але тим не менше реби в них потужні і сучасні, багато в них своєї техніки, ППО в них своє сучасне, ну хоч яке, але тим не менше його багато поки що. І от, власне, загалом, якщо говорити про це і про, ну, ту допомогу, яку Росія отримує, наприклад, від Ірану, від Китаю, Індію не чіпаю, але от Білорусь перерахую. І загалом, якщо так порахувати, то можна нарахувати в цій всій мілітаризованій підтримці осі зла 5 ядерних держав. Я ж кажу, Індію з її економічною підтримкою я окремо не рахую, а Білорусь, ну, так чи інакше, через її територію літають шахеди, а ядерна зброя там є, і вони нам, в тому числі, цією зброєю
зброєю дотично погрожують. Тому я просто хочу, щоб і українці пам'ятали про те, що це не Росія воює з всім НАТО, а це Україна вимушена воювати з величезним блоком, там до якого входить пів БРІКС, а то і більше. І от нам зараз дуже потрібен перелам. Цей перелам здійснити своїми силами. Ну, я не знаю, чи можливо. Мені здається, що український ВПК зараз виробляє немало, тужиться і йде на хороші показники, але все одно це час. На це потрібен певний час. Що ж найближчим часом ми можемо очікувати від тих, хто міг би, ну, реально має можливості дати потужний поштовх Україні, дати можливість здійснити ривок і здійснити оцей перелам? Я, звісно, маю на увазі наших партнерів. Ви знаєте, я з оптимізмом дивлюся на можливості українського оборонно-промислового комплексу і нашої промисловості. Можу сказати, що нарощується виробництво, і в 2025 році планують ще наростити, принаймні, наприклад, додаткові лінії снарядів 155 мм мін, які потрібні нашим військовим. Так само мова йде про те, що в тому числі проекти, які будуть у співфінансуванні з нашими західними партнерами, вони теж будуть уже укладені контракти із так званою дронової коаліцією, які готові інвестувати в виробництво дронів в Україні і масштабувати це. У нас є контракти з Данією, які вже заплановано профінансувати на виробництво українських самохідних артилерійських установок «Богдана». Угу. І у нас є прямі інвестиції. Наприклад, саме сьогодні Армін Папергер, генеральний директор концерну «Рейнметал», повідомив, що всього 4 заводи буде німецькі на території України. І вже будуть випускати бронемашини «Лінкс» і не тільки. В тому числі і пов'язані із виробництвом систем ППО. Тому дуже багато ініціатив зараз робиться. Треба розуміти наступне. Що зараз ми проходимо, от зараз з 2025 року спочатку, ми вийдемо на параметри, які були закладені наприкінці 2022 року. Тобто за цей час багато що вирішувалося, запускалося, шукалися інвестиції, фінансування. Знову ж таки, Захід запускав поступово виробництво. Для того, щоб вийти на виробництво, потрібен час. І тут ми вже, знаєте, а ось 2025-го вже дійсно почнеться справжня гонка. Якщо раніше це була гонка за те, хто швидше поставить зброю зі складів, хто її знайде на складах і швидше викупить, то з 2025-го почнеться вже гонка того, хто швидше виробить. Ну і відповідно логістики там і так далі. І от подивимося в цьому забігу, наскільки Північна Корея, наскільки Іран, Росія готові позмагатися з Заходом. І тепер, я думаю, вже і з Південною Кореєю. Адже все більше розмов і заяв звідти про те, що Південна Корея має постачати зброю Україні. І так чи інакше форми виробляються. Навіть якщо не напряму, то ніщо не забороняє і не обмежує офіційний Сеул укласти договори з третіми державами, через які Україна буде отримувати зброю. А це значний потенціал. Для цього варто подивитися тільки, наприклад, сусідньої Польщі. У неї є не один контракт з Південною Кореєю. І можна побачити особливість корейського ВПК в тому, наскільки вони швидше і ефективніше. Багато в чому навіть, ніж Захід. Плюс продовжує діяти чеська ініціатива з закупівлі снарядів, і не тільки. Тому для нас ключове – це збереження фінансування і не зміна політичного курсу глобального щодо підтримки України після президентських виборів США. Все решта, в принципі, контракти, проекти і так далі, воно все розвивається, воно все еволюціонує. І ми, ну, далеко не треба ходити, варто подивитися по наших спроможностях в дронах і по можливостях ударів по Росії, щоб зрозуміти, що ця еволюція відбувається постійно. Це правда, також з рахунків це не варто скидати. Дійсно, Україна завдає дедалі більше ударів по російській території. І цифри, і результати вражень, і потужність цих уражень про це свідчить. Пане Олександре, дякую вам за те, що встигли з нами поспілкуватися доволі продовж тривалого часу. У нас ефірна година вже завершується, буду вам дякувати. Дякую. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами на зв'язку. Для того, щоб резюмувати цю, як і будь-яку іншу розмову в прямому ефірі 24-го, нагадую про наш збір. Збір на ГУР, збір на
хотів сказати Mavic 4T, але ж ні, інший виробник Autel 4T, нічний дрон, який коштує вдвічі дорожче, ніж звичайний Mavic, ні, десь в 2,5 рази дорожче, ніж звичайний Mavic, і дещо дорожче, ніж нічний Mavic. Одним словом, тут справа не у виробнику, а в тому, що ГУР просить саме такий дрон. Ну, якщо просять, значить точно треба саме такий. От під їхню специфіку, під їхню ділянку або ділянки, ну, так чи інакше, я думаю, що не допомогти ГУРу – це страшний гріх. Я людина, значить, віруюча, тому, знаєте, я от переходжу разом з вами на сайт Фонду 24, щоб не грішити, бачу ось таку красу, бачу можливість задонатити через Monopay, відкриваю Монобанку. І, ну, сьогодні, як і, в принципі, традиційно, під час прямих ефірів доначу ефірні 100 гривень і відправляю їх на ось цю баночку. Банка поповнена. Дякую вам за те, що ви робите це синхронно зі мною. Не обов'язково 100. Будь-яка сума, яка є комфортною для вас просто зараз. Для мене комфортна така, я чесно відправляю її. Дякую вам за те, що ви з нами. Діліться цим відео із вашими друзями і знайомими в соцмережах. Залишайтеся з 24-м. Арсен Цимбалюк працював для вас ці 2 ефірні години. Побачимося вже незабаром. Ну, а сьогодні продовжить марафон із цієї студії, наш власний марафон із цієї студії. Мої колеги, дочекайтеся їх обов'язково.